Итак, всем привет! Сегодня записываю видеогайд на тему, как добиться максимального качества видео на YouTube. Короче, подписчики столкнулись с такой проблемой, и я раньше, когда этого не знал. Короче, как выложивают видео, идут очень большие потери качества. Ось, на примере своего видео продемонстрирую. Це до того, як я не знав, я записував, у мене вийшло примерно таке качество відео. Тобто зображення бите, сипане у пікселях. А це вже після того, як я узнав, що іменно треба робити. Зараз вам покажу. Тут зображення ідеальне. Тобто, яке воно записано, таке воно і на YouTube. Це качество 1080p. Ось що тут. 1080, що на цьому ролику теж 1080. Також на стрімах теж качество падає дуже. 1080p 60 fps, зображення теж сипане, бите й сипане. Тобто дивитися його не дуже комфортно. Яке рішення проблеми я знайшов? Значить, на 1080p, если вы записываете видео в 1080p 60 fps и в таком же качестве его монтируете и выложите на YouTube, то YouTube с недавнего времени на эти видосы начал давать кодек AVS-1. То есть, как посмотрите, это на плеере, нажимаете правой клавишей мыши, статистика для сисадминов и кодекс AVS-1. То есть, это кодек із дуже малим бітрейтом, по-моєму, 6 тисяч, якщо я не ошибаюсь, або 10 тисяч. Ну, тут бітрейт дуже низький, коротше. А ось відео, де качество хороше. Нажимаємо так само статистика для сисадмінів. І тут кодек VP09. Цей кодек уже йде з великим бітрейтом. Тут 40 тисяч. Якщо на цьому AVS-1, ну, скажімо, 10 тисяч бітрейт, то тут 40 тисяч бітрейт. Як добитися такого бітрейта? Допустим, ви знімаєте відео в 1080p 60 fps, і бітрейт у вас 50 тисяч. Так? Значить, я монтирую у Adobe Premiere Pro. Зараз покажу на примірі. Тобто імпортуємо якесь будь-яке відео. Ну, я покажу на примере Battlefield. Так, импортирую. Допустим, мы его уже смонтировали, и нам его надо выложить на YouTube. Файл, экспорт, медиа-контент. У меня уже готовые пресеты есть для этого. Но у вас их, в принципе, может не быть. То есть, по умолчанию, там кодек H264. И тут идет с атрибутами исходящих настроек. Значить, що ми робимо? Ми вибираємо YouTube 2160p 4K Ultra HD. Воно нам уже дає розрішення в 2К. Бітрейт провіряємо по 40. Можемо таку ширину і висоту поставити. Можемо поставити 2560 на 1440. Це вже настояще 2К буде. І бітрейт іде 40 тисяч. Він по умолчанню. Тобто, дивимося сюди. Де істочник? Тобто, відео у нас записано у Full HD, а рендерить ми його будемо у 2К. Тобто, у 2560 на 1440. І іменно на отаке розрішення, тобто на 2К і на 4К, YouTube дає кодек з нормальним бітрейтом. У вас буде зображення хороше тоді. Бітрейт буде 40 тисяч. Можете поставити і вище, але його YouTube все одно обріже. Він більше 40 тисяч не приймає. Ну і нажимаємо експорт. Тобто 4 минути, 4,5 минути він буде рендерити 5-минутний ролик. Даже 6 минут, время росте. Я і рішення цієї проблеми знайшов. Тобто при монтажі в мене відеокарта. Ось сейчас ще раз покажу. Експорт.
Да. Дивимося. Процесор грузиться, у мене 12 ядер. Ну, 6 ядер, 12 потоков. Я кажу 12 ядер, мені так проще понимать. То есть процесор грузиться на всю, а відеокарта вообще не грузиться. Ну, 9% це, може, запись відбирає 9%, не знаю. То есть відеокарта не задействована. Я скачав плагін Vocoder. Ось він у мене тут встановлений. То есть, де знайти цей Vocoder? Заходите в Google, пишете Vocoder для Adobe Premiere Pro. Вас перекине на сайт, скачаєте, установиться саму програму. І в форматі він буде доступний. Ось, відкриваємо формат Vocoder. Шаблон я вибрав свій 2560 на 1440, то есть я тут вручну прописав. Більше все без змінень. Тут настроек майже немає. Дивимося, істочник Full HD, а вивод уже йде теж в 2К. Тепер перевіряємо время експорта. Да. Тепер время вже не 6 минут, а минута 50. Дивимося. Процесор також на всю. І відеокарта теж майже на всю. 90% робить. Тобто з допомогою Vocoder нагрузка йде теж і на відеокарту. І так ролики рендеряться, ну, 3-4 рази швидше. Тобто із Full HD у 2К. Ну, понятно, якщо там в 4К буде довше трохи. Ну, я відміню, бо воно не треба. І потім цей ролик уже грузити в YouTube, і йому YouTube дасть кодек VP09. З великим бітрейтом буде. І у вас не буде потерь качества. Що касається стрімов, я пользуюсь OBS версія 27.2.4. Ну тут все печальніше обстоїть. Тут, якщо у вас монітор Full HD, ви не зробите 2К. Тобто ось покажу свої настройки. Ну, це общі. Тут я нічого не міняв. Трансляція. Тут теж я нічого не міняв. Пробував, нажимав оцю галочку, ставляв максимальний бітрейт 51 тисячу. Качество не помінялось. Тобто кодек на стрімі як був AVS-1, так він і є. VP09 не дав YouTube. Вивод. Вивод тут теж. Все по дефолту. Бітрейт 10 тисяч. Кодіровщик NVENC, це відеокарта кодірує. Ну, це якщо ви пользуєтесь записями, можете прописати, куди записувати відео з допомогою OBS. Ну, я пишу через ShadowPlay. Тобто тут, оце в цьому і проблема. Якщо у вас монітор Full HD, ви 2К не зробите, так як у Adobe Premiere Pro. Тобто тут, поки ви не купите 2К монітор, стріми будуть, ну, з поганим кодеком іти, виходить, AVS-1. Тут вручну нічого не можна зробити вже, уви. Тобто YouTube предлагає 10 тисяч і відеокарту, так і оставляємо. Буде у вас монітор 2К або 4К, тоді можна поставити бітрейт 40 тисяч, 50 тисяч, скільки вам угодно. Тоді вже, понятно, качество буде хороше, буде нормальний кодек VP09 і великий бітрейт. От якось так. Аудіо я не трогав. Відео Full HD. Тобто тут можна вибрати відео або Full HD, або 720p. Так як в мене монітор Full HD, він більше не може дати. Я пробував вручну, прописував через GeForce Experience 2К. Включав 2К на моніторі, але все одно, програму не обдуриш, вона бачить тільки Full HD. Поэтому стримами от спасе тільки монітор. Якщо от вам не нравиться качество, спасе тільки монітор з більшим розрішенням. А для обичних відосів, можна рендерити в 2К, можна рендерити в 4К, можна прописати 4К, як вам угодно. І буде все добре. Надіюсь, комусь помог. Всім спасибо за просмотр. И всем пока.